На старт увага! Перемога. В обласній школі вищої спортивної майстерності готують майбутніх майстрів спорту та олімпійських чемпіонів. З початку року її вихованці вже завоювали 5 медалей на міжнародних змаганнях. Про тренерів та спортивні надії – далі в сюжеті. Для юної дзюдоїстки Аліси спортивний зал – другий дім, а тренери – як батьки. Спортсменка нещодавно повернулась зі змагань в Чехії. Додому приїхала не з пустими руками. З дитинства займаюся дзюдо. Мене батьки віддали на цей спорт з першого класу. Недавно була на Кубку Європи серед юніорів в Празі. Здобула там третє місце. Поступилася Швеція в півфіналі. А Володимир – борець греко-римського стилю. З початку року вже встиг стати бронзовим призером Кубку України та вибороти срібло на змаганнях у Франції. Своїми досягненнями завдячує тренерам школи. Це найкращі люди, це наші батьки, вони нам дуже досвідчені, це найкращі тренера. Тренера Ніколай Георгійович Ставринов, він заслужений майстер спорту, заслужений тренер. Він підготовив дуже велику вже кількість спортсменів, це наші старші товариші. А ще це люди з кількадесятилітнім стажем. Так, тренер школи Віталій Харламов уже понад 20 років готує дзюдоїстів, робить з юних спортсменів кандидатів у майстри спорту, майстрів спорту та майстрів спорту міжнародного класу. У нас кожен рік є чемпіони України, котрі входять до національної збірної України з дзюдо, і також спортсмени-кандидати в збірну та резерв збірної команди. 124 вихованці школи – члени національних збірних України. З початку цього року її спортсмени встигли завоювати вже 5 медалей на міжнародних турнірах з академічного веслування, кульової стрільби та дзюдо. Зараз обдарування школи активно готуються до змагань, де поборються за ліцензії для участі в Олімпійських іграх 2024. Спорт – це дуже важлива така сфера діяльності, на мій погляд. І спорт – це наша таємна зброя. На сьогодні наші спортсмени прославляють не тільки Дніпропетровщину, вони прославляють нашу країну. Підіймається флаг, лунає гімн нашої держави. Тому я дуже радію будь-яким перемогам наших спортсменів на змаганнях будь-якого рангу. В школі 18 відділень з олімпійських видів спорту, а сам заклад має статус бази олімпійської підготовки з академічного веслування, веслування на байдарках та каное. Ніколь Савченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».